Дивно, чому історики замовчують той факт, що генерал Милорадович був виходцем з України. Серб за походженням, його батько був полковником гадяцького полку війська Запорізького, а сам генерал народився на території Лубенського полку. Милорадовичі були пов'язані родовими узами зі Стороженками, Полуботками, Скоропадськими і Тарнавськими. Милорадович був київським генерал-губернатором, особисто відзначився при гасінні пожежі на Подолі. Талановитий військовий, що здобув славу у війнах росіян проти шведів, османів, французів. Визнаний самим Наполеоном військовий геній, вбитий під час бунту на Сенатській площі так званими декабристами. Улюблений солдат і простолюдинів, правдоруб і воїн, обділений увагою української історії. Але висновки, як завжди, робіть самі.